Міську громадську організацію «Союз Чорнобиль Україна» створено 1995 року. Метою її діяльності є захист прав чорнобильців та вплив на формування державних, соціальних, медичних та пенсійних програм. Соціальний захист, він можна розділити теж на дві складових. Це ліки, тобто лікування, і друге – пенсійне забезпечення. На сьогодні організація нараховує близько 500 членів. Це як самі ліквідатори, так і члени їхніх родин. Привітати всіх зі створенням об'єднання прийшли представники влади та профільних установ. Кажуть, важко переоцінити роль цих людей у житті кожного українця. Це якраз ті люди, які, коли я був малий, дали можливість і спасли не тільки мене, як дитину. От вони дуже дали можливість багатьом людям сьогодні якби відчувати, ну, взагалі жити. Да? Чому? Тому що ця страшна трагедія чорнобильська, вона забрала і забирає кожного дня дуже багато гарних людей, які є патріотами і які зробили все можливе, щоб ця страшна трагедія вона не розповсюджувалась далі і далі. Також на заході презентували нове видання про жінок-ліквідаторів. Ми вперше, я думаю, навіть на Україні зібрали понад 300 прізвищ жінок-вінничанок, які приймали участь в ліквідації наслідків аварії. Із них ми відшукали 160, взяли в них спогади і видали цю книгу. І ми гордимося тим, що така книжка вийшла. Доповненням стала і книжкова тематична виставка «Поєднані Чорнобилем» із фонду бібліотеки. Ольга Солдатенко, Олександр Грошев, ТНВ.